Вночі 18 липня російська армія атакувала південні регіони України. Сили ППО знищили 6 калібрів, запущених з моря по Одесі, а також 21 шахет на Одещині та 4 над Миколаївщиною. За інформацією оперативного командування «Південь», кілька хвиль ударних дронів були спрямовані на виявлення і виснаження сил ППО. А після того з акваторії Чорного моря по Одесі випущено калібри. Всі ракети було знищено силами протиповітряної оборони. Проте уламками збитих ракет і вибуховою хвилею від збиття на Одещині пошкоджено об'єкти портової інфраструктури, кілька приватних домоволодінь. У власному будинку поранення отримав літній чоловік. Він ушпиталений. Внаслідок ворожої атаки в Миколаєві сталося влучання в об'єкт промисловості. Трапилося займання. Пожежу оперативно приборкали рятувальники. Обійшлося без постраждалих.